Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Секретар міської ради Василь Продан скасував своє розпорядження про платне розміщення агітаційних наметів у Чернівцях під час передвиборчої президентської кампанії. У документі йшлося, що політичні партії, які хочуть розмістити свої агітаційні намети, мали укладати з міською радою договір на оплату місця розташування наметів. Якщо ці умови не виконують, намети підлягають демонтажу. Питання інформаційних наметів і агітаційних наметів були десь технічно переставлені місцями, і сьогодні звучали виправдані такі нам закиди, що необхідно врегулювати це питання на користь того, що питання агітації, розміщення агітаційних наметів в період виборчої кампанії, в даному випадку президента нашої держави, повинно здійснюватися на безоплатній основі, що, в принципі, ми і зробили. Місця, які пропонуються в розпорядженні, перелік місць, вони є визначені і є для всіх однаковими. 19 лютого ми повідомляли, що 4 з 5 наметів політичних партій, які розташовувалися на центральній площі у Чернівцях, встановлені незаконно. Для того, щоб тут агітувати, представники обласних осередків партій мали б звернутися до міської ради у відділ звернень громадян та заплатити за встановлення наметів. Однак цього вони не зробили. Тоді Олександр Шиба повідомив, що міська рада винесе їм попередження. 12363 автомобілі з іноземною реєстрацією розмитили на Чернівецькій митниці за період дії пільгового періоду. А це більше 868 мільйонів гривень надходжень до бюджету. Протягом 3 місяців розмитнити авто можна було за зниженою на 50% ставкою акцизу. За цей період у Чернівцях митники ставали по 200-250 декларацій на добу. З 23 лютого власникам авто з іноземною реєстрацією треба платити повну вартість за розмитнення. А з 23 травня тих, хто не розмитнить авто, почнуть штрафувати. Чернівецький адміністративний суд перейшов до розгляду справи по суті за позовом чернівчанина Юрія Воронки. Позивач вимагає визнати роботу міської ради бездіяльною, бо вона не розглянула його петицію щодо заборони комерційної діяльності у Центральному парку імені Тараса Шевченка. Також чернівчанин не отримав відповіді щодо зареєстрованої місцевої ініціативи, яка передбачає проект створення дитячого простору у Центральному парку культури безкоштовно, а не інвестиційну програму, що передбачає комерційну. Ційний проект «Партнауки», який підготувала міська рада. Також чернівчанин не отримав відповіді щодо зареєстрованої місцевої ініціативи, яка передбачає проект створення дитячого простору у Центральному парку культури безкоштовно, а не інвестиційну програму, що передбачає комерційний проект «Парк науки», який підготувала міська рада. Враховуючи те, що якщо б ситуація розвивалася без наявності місцевої петиції, місцевої ініціативи і той спосіб, який діяла міська рада, якби цих речей не було, можливо, це і була би законна процедура. Але якраз бездіяльність по вирішенні питань, які поставлені в місцевій петиції, в подальшому місцевій ініціативі, непроведення тих процедур, які мали бути проведені, це і призвело до прийняття незаконного рішення. Повідачка на стороні міської ради Леся Іванович каже, місцева ініціатива розглядалася міською радою за процедурою розгляду звернень громадян. Бездіяльність – це якщо жодні дії з приводу поданої ініціативи не вживалися з боку міської ради. Було розглянуто ініціативу як звернення громадян, і в порядку звернення закону про звернення громадян в межах 15-денного терміну було надано відповідну відповідь. Тому стверджувати про те, що була в діях міської ради бездіяльність, я вважаю тут необґрунтованим. Суддя Олег Боднарюк попросив пред'явити протокол засідання міської ради від 6 грудня, де мало розглядатися питання місцевої ініціативи. Розгляд справи перенесли на 26 лютого. Відповідач має принести протокол засідання сесії від 6 грудня 2018 року. Департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради розробив карту ремонту доріг. На ній позначені вулиці, які ремонтують та вже відремонтовані. А також є інформація про підрядника, вартість ремонту та гарантійний термін. Водночас мапу не інтегрували в геопортал міста, де розміщена вся просторова інформація чернівців.
Авторами цієї карти стали працівники департаменту житлово-комунального господарства. Хочу зазначити, що бюджетних коштів взагалі не потрачено на ці роботи. Ця карта, про яку геопортал ви говорите, вона перше потребує додаткових працівників. А для чого нам технічний відділ, якщо особисто я можу нанести туди карту, інформацію, і ми нанесли інформацію, починаючи з 2015 року? Ця карта геопортал не дає цієї можливості. На геопорталі може бути відображено будь-яка інформація, яка подана в відповідно структурованому вигляді, з вказанням адрес, координат і відповідної, так скажімо, інформації, яка надана. Якби така інформація відносно тих чи інших об'єктів нам була надана від департаменту житлово-комунального господарства, ми могли б її розмістити на геопорталі. Питання полягає в тому, що департамент житлово-комунального господарства вважає, прийняв такий формат, що Google-карти, в яких вони зараз відобразили стан ремонту доріг в розрізі років, вони вважають для себе більш зручним у користуванні. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на ЮА «Буковина». Дочекайтесь.